12 рівно в Україні. Час новин на Інтері. Огляньмо головні події першої половини четверга. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Без утрат серед українських бійців минула доба на Сході. Помітно зменшилася кількість та інтенсивність ворожих обстрілів. Усього 16 за добу. Бойовики застосовували стрілецьку зброю, гранатомети, зрідка міномети. Найбільше ворожих атак було на Донецькому напрямі. Сьогодні у штабі зафіксували один обстріл. Близько другої ночі бойовики відкрили вогонь з гранатометів по Тарамчуку на півдні Донеччини. Двоє поліцейських, які напередодні підірвалися на міні під Маріуполем, досі у важкому стані. В обох чоловіків численні травми та контузія, повідомили медики. Теракт стався напередодні в районі селища Гнутового. Патруль їхав на виклик, коли під машиною спрацювала протитанкова міна. Один поліцейський загинув на місці. Після вибуху поруч виявили ще один замаскований боєприпас. У поліції упевнені, що міни заклали диверсанти. Адже напередодні військові вільно пересувалися цією дорогою і жодних пасток там не було. По даному факту відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 258 Кримінального кодексу України терористичний акт. Особовий склад поліції Донеччини сумує та співчуває родині, рідним та близьким майора поліції. Ситуацію на Сході обговорила тристороння група у Мінську. Українська делегація укотре наполягла на звільненні заручників, адже це питання зайшло в глухий кут, попри те, що Київ давно підготував списки для обміну. Водночас українські переговорники наголошують, амністують лише тих засуджених, які не скоїли тяжких злочинів. Закликали звільнити якнайшвидше двох українських підлітків із Ясинуватої. 15-річних хлопців у полоні вже понад рік. Загалом неволі на окупованій території 157 українців, більше двох десятків на території РФ. Законопроект щодо протидії тиску на бізнес сьогодні мають розглянути у Верховній Раді. Глава уряду закликав нардепів продемонструвати єдність і підтримати документ, який має захистити підприємців від будь-якого свавілля з боку силовиків. Про сьогоднішній день у парламенті дізнаємося в Олени Зоріної. Вона на зв'язку. Олено, вітаю. То чи дійшли вже депутати до законопроекту про маски-шоу? Олексію, вітаю. Ну, якраз саме в ці хвилини так званий законопроект маски-шоу-стоп розглядають у парламенті. Законопроект передбачає виключення чи принаймні обмеження тиску на бізнес з боку правоохоронців і силовиків, забороняє вилучати оригінали документів і сервери, обшук без адвоката, повторне відкриття справи за тим же приводом. І наразі існує два законопроекти в парламенті. Це урядовий і від депутатів. Вирішили розглядати документи за скороченою процедурою. Щодо урядового законопроекту, то презентувати його приїхав прем'єр Володимир Гройсман. Власне, він говорив про те, що необхідно припинити зловживання в цьому питанні. Ну, а зранку в депутатів була доволі палка дискусія щодо святкових днів. Скільки відпочивати українцям, чи відпочивати по понеділках наступних після святкових днів. І головне, чи робити ще один день вихідним, 25 грудня, Різдво. Частина депутатів запропонувала не скасовувати, запропонувала, власне, зробити цей день вихідним додатково, а частина депутатів запропонувала спочатку церкві перейти на григоріанський календар, а частина виступала проти скасування свята 2 травня і запровадження свята 25 грудня. Ну, от, власне, пропоную послухати. Хтось спробував порахувати, скільки це б'є по економіці України, який обсяг ВВП ми втрачаємо. Якщо ми хочемо прийняти закон, ми один додатковий неробочий день маємо замістити іншим. Є 10, 11, 12, 13 вихідних і святкових днів. Послухайте, ми не знаємо кількості громадян, які живуть у нашій країні. У нас щодня гинуть люди на фронті. Ми, політики, безвідповідальні,
розколюємо наше суспільство. Це сором і ганьба. Треба святкувати і поважати людей, які роблять економіку, які створюють додану вартість. Що таке свято 1 травня і 2 травня? Це не просто свято трудящихся, це свято возз'єднання сімей. Тому що діти їдуть до батьків, щоб допомогти картоплю в селі посадити. А ви хочете позбавити можливість об'єднати сім'ї. Ну і зрештою депутати таки погодилися зробити 25 грудня вихідним днем, а от на травневі свята тепер українці відпочиватимуть лише один день, це 1 травня, а от 2 травня буде робочим днем. За це проголосували 238 народних обранців, в тому числі радикальна партія, яка спершу виступала проти цього законопроекту. Ну і чи буде це 25 грудня вихідним, власне, тепер все залежить від спікера парламенту, адже законопроект набуває чинності з наступного дня після його опублікування. Олексію. Олено, дякую вам. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була наша кореспондентка Олена Зоріна. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді і ще розкаже нам про перебіг подій в парламенті. Ідемо далі. У Миколаєві сесію міськради Миколаєва заблокували прибічники відстороненого тамтешнього мера Олександра Сенкевича. Спершу група активістів просила надати їм слово, проте депутати це прохання відхилили. І тоді активісти самі зайняли президіум. За кілька хвилин до зали засідань прибули правоохоронці. Вони повідомили, що будівля замінована та попросили всіх вийти, але присутні відмовилися. Тож поліція заходилася силоміць відтісняти активістів до виходу. Щинилася бійка, зараз усіх із мерії евакуювали. Там працює вибухотехнічна служба. Повідомлення про вибухівку у Приморському суді Одеси не підтвердилося. Поліція перевірила всю будівлю, евакуювавши півсотні людей, але нічого підозрілого таки не виявила. Напередодні хвиля фейкових телефонних мінувань прокотилася західною Україною. Із залізничного вокзалу Львова евакуювали 400 людей, поки поліція шукала бомбу. А в Рівному, Чернівцях, Тернополі, крім залізничних, аноніми телефоном повідомили ще й про заміновані автовокзали. Жоден випадок не підтвердився. Розслідування справи за фактом загибелі 4 людей на Грибовицькому сміттєзвалищі у Львівській області поновили. До суду у Львові звернулася дружина одного із загиблих рятувальників Олеся Руда. Стверджує, розслідування прокурори припинили передчасно. Мовляв, слідчі не допитали всіх свідків, і тому не довели причетність керівників місцевої ДСНС до загибелі підлеглих. Цієї пожежі, в нас є інформація, певні працівники пояснили, що вони повідомляли керівний склад про тріщину на схилі тіла полігону. І те, що у зв'язку з цією тріщиною може бути ризик ЗСУ. Однак ці дані не були взяті керівним складом головного управління ДСНС Львівської області до уваги. В разі, якщо за результатами допитів свідків виникне необхідність у проведенні експертизи чи виконання інших слідчих дій, буде вирішено питання стосовно необхідності призначення і проведення інших слідчих дій. У столиці затримали чоловіка, який давав людям снодійне, тоді грабував їх. Харків'янин знайомився зі своїми жертвами у людних місцях та пригощав їх різними напоями, куди підсипав ліки зі снодійним ефектом. А тоді забирав цінні речі. Злочинець здійснив щонайменше 6 таких пограбувань. Одна з його жертв померла. Підсипав людям. Парашок такий, від шизофренії. Розбій зі смертельними наслідками. В даному злочині громадянин зізнався. На даний час перевіряється його причетність до ряду інших злочинів. Підпільну порностудію викрили у Харкові. Четверо дівчат у режимі онлайн працювали там позмінно. Моделей вербували дві харків'янки, їх знаходили через соцмережі, пропонуючи роботу у студіях психологічної підтримки. Працювали дівчата в орендованій квартирі, а під час обшуків поліція вилучила гроші, банківські картки, комп'ютерну техніку та реквізит. Організаторам порностудії загрожує до 7 років в'язниці.
У Кропивницькому розгоряється війна за ґрунтову дорогу. Просто на ній заможний сусід почав зводити паркан і будівлю. Вже навіть устиг підготувати фундамент. Через це до інших осель тепер годі проїхати і людям, і швидкій, чи пожежній машині. Сусіди вимагають зупинити будівництво, а забудовник переконує, все законно. Подробиці в нашому сюжеті. Це мікрорайон Арнаутове на околиці Кропивницького. І ще місяць тому посеред ґрунтової дороги робітники почали закладати тут фундамент і зводити паркан. Сусідів це неабияк обурило, адже тепер швидка не зможе під'їхати до кількох будинків, де мешкають пенсіонери. Оце навіть, якщо він тут буде забор ставити, тут скора не розвернеться, тут сміттєзбиральна машина не розвернеться, тут пожарна машина не розвернеться. Я хочу сказати, ось у цьому будинку живе інвалід, який вже більше 20 років, так, прикований до крісла. Тут буде забор, тут все огородиться, і все буде на цьому закінчилося. Тобто він наплівательський от на всіх нас відноситься. А тут в основному всі пенсіонери, як ви бачите, да? Будується тут головний інженер місцевого підприємства. Знімати себе він заборонив, але показав документи. Ця частина дороги тепер належить його родині. Можна вас ближче попросити? У мерії нам підтвердили, майже 700 квадратних метрів віддали родині у власність іще кілька років тому. Чи було це законно, наразі не знають. Що стосується там правочинності чи правомірності оформлення документів, ну це вже треба запитувати, піднімати документи, дивитись на висновки, на погодження там і так далі. Тобто непроста процедура і дуже довга. Чиновники вже пообіцяли попросити забудовника звільнити частину землі для проїзду машин. Та чи дослухається він, невідомо. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Затоплений підвал, пліснява у квартирах і постійні застуди. Так, останній рік живуть мешканці одного зі столичних будинків через прорив у місцевій тепломережі. Протягом року люди зверталися до всіх інстанцій, але марно. Докладніше Магда Кривов'яз. От, щоб ви розуміли, ми спимо. А тут грибок, вот это все. Анна показує плісняву та відсирілі стіни. Каже, робила ремонт рік тому. Тепер буде змушена повторити ще раз. У сусідів ситуація не краща. Обої, от ви бачите, вони не тримаються, тому що стіни влажні. У мене двоє дітей тут ростуть, теж сильно болеють. Постійна простуда, от це дихальні пуття, тому що сирістю постійно дихають. Все через те, кажуть мешканці, що підвал будинку повністю затоплений. Така ситуація тут уже рік. І хоча люди вже зверталися в усі можливі інстанції, нічого не змінилося. Тож поки що рятуються тим, що відчиняють вікна, щоб було чим дихати. Окно, так, завжди відкрите, тому що влажність, і навіть коли ложимося в постіль, постіль влажна. І ще у нас з підвалу повзають улітки. І теж і криси з підвалу лізуть, і миші. Кожні кілька днів працівники ЖЕКу приїжджають та відкачують воду. Однак самі комунальники визнають, проблему це не вирішує. У бойлерні поблизу будинку прорвало трубу з гарячою водою. Ось ця річка, яка тече. Повний басейн води, воно проходить, поступає на труби і вливається в дім. Начальник місцевого ЖЕКу каже, труби має ремонтувати «Київенерго». Туди він звертався вже не раз. Єдине, що ми можемо робити, це викачувати її, ну і писати письма. Пишемо письма в «Київенерго», відсилаємо приглашення. А комісійного обстеження, як такового, не було. Ми надіслали запит у «Київенерго», щоб прокоментували цю ситуацію. Ось що нам відповіли. Наразі фахівці ПАТ «Київенерго» проводять роботи з виявлення пошкодження тепломережі, яке могло спричинити накопичення води у підвальному приміщенні будинку. Терміни усунення пошкодження будуть відомі після виявлення пошкодження та визначення характеру робіт. Тож, коли мешканці цього будинку зможуть нарешті вільно дихати і позбутися плісняви та постійних застуд, невідомо. Це викачує воду. І це тонни води. Ви дивіться, вже як цей дім не попливе, я не знаю. Такий проблемний будинок у столиці не один. За інформацією «Київенерго», за місяць, тобто від початку опалювального сезону, працівники компанії відремонтували понад 1000 пошкоджень теплових мереж. Скільки ж загалом таких ситуацій у столиці, у компанії нам так і не відповіли. Магда Краєв'яз, Іван Матриченко, новини, телеканал «Інтер».
Далі блок міжнародних новин. Землетрус магнітудою 5,4 стався в місті Пхохан на сході Південної Кореї. 57 осіб травмовано, понад 1500 мусили залишити свої домівки. Людей розмістили у спортзалах місцевих шкіл. Після першого удару зафіксували кілька автошоків. Попри відносно незначну потужність, підземні поштовхи відчули за сотні кілометрів, зокрема у столиці країни. Із міркувань безпеки в Сеулі на тиждень відклали щорічні вступні іспити до університетів. Мешканці ж Пхохана не поспішають повертатися до своїх домівок. І досі потроху трясе, тож я не маю змоги повернутися додому. Мій будинок дуже старий, він може впасти від найменшого поштовху. На першому і другому поверхах уже утворилися тріщини. Я дуже боюся повертатися туди. 15 людей загинули внаслідок масштабної повені в Греції. За даними МЗС, українців серед жертв немає. Раптова злива затопила околиці Афін. Люди опинилися у своїх оселях, наче у пастках. Потужний потік порозкидав автівки та повикорчовував дерева. В Україні оголосили надзвичайну ситуацію. Розпочати процедуру імпічменту Дональда Трампа знову закликала група конгресменів від Демократичної партії США на чолі з представником від штату Теннессі Стівом Коеном. Раніше той уже ініціював обговорення імпічменту, звинувативши президента у порушенні заборони чиновникам приймати іноземні подарунки. Тоді це не знайшло належної підтримки в Конгресі. Нині ж Коен закидає Трампові ще 4 порушення Конституції. Йдеться про звільнення директора ФБР Джеймса Комі, використання статусу президента для просування бренду «Трамп», підрив федеральної судової влади, а також порушення свободи ЗМІ через цілеспрямоване цькування новинних ресурсів. Підкорити Антарктиду на сонячних батареях батько і син з Великої Британії пішки дістануться Південного полюса, виживаючи лише на джерелах відновлювальної енергії. У такий спосіб вони хочуть довести, що людина здатна обмежити енергозатрати задля порятунку довкілля. Катерина Кравець розкаже деталі. Кілька місяців виснажливих тренувань і двоє британців готові до світового рекорду. 61-річний Роберт Свон та його 23-річний син Барні мріють стати першими, хто дійде до Південного полюсу, покладаючись лише на джерела відновлювальної енергії. Роберт єдиний у світі побував на обох полюсах. Перед новим випробуванням неабияк хвилюється. Ми пройдемо 600 миль до Південного полюсу, але уперше в історії батько та син здійснять таку подорож, виживаючи лише за рахунок відновлювальної енергії. Досі цього ніхто не робив. Полярники користуватимуться сонячними батареями, прикріпленими до саней, та пічку, яка працює на біопаливі. Харчуватимуться висококалорійними плитками з горіхів та зерна. А питимуть талу воду, яку отримуватимуть за допомогою пристрою для таяння снігу. Його розробили в НАСА, і він також функціонує на сонячних батареях. Вода в Антарктиді на вагу золота, без неї можна дуже швидко загинути. Це те, про що мені завжди нагадує батько. Для добування води зі снігу ми збираємося застосовувати не лише криго-розтоплювач, а й пічку. Підтримання запасів води – найбільш енергозатратна частина нашої мандрівки. Триватиме унікальна експедиція 60 днів. Окрім іншого, полярникам доведеться пережити мороз у 40 градусів, давати раду ймовірним обмороженням, висотній хворобі та сніговій сліпоті. Своєю екстремальною мандрівкою британці хочуть довести, що вдаючись до певних енергообмежень, можна врятувати екологію Антарктиди. Ми не претендуємо на те, щоб нас наслідували, і не збираємося бути для когось рольовою моделлю. Утім, ми принаймні робимо спробу продемонструвати, що докладати спільні зусилля задля збереження довкілля цілком можливо. І це можуть робити не лише такі відчайдухи, як я, це може бути співпраця двох дуже різних поколінь. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. У Канаді хочуть легалізувати героїни. З незвичною пропозицією виступила міністр охорони здоров'я Женет Петіпа-Тейлор. Щоправда, йдеться про доступ до героїну лише для наркозалежних пацієнтів. На думку міністра, такий крок допоможе зменшити смертність від вживання неякісних наркотичних препаратів і надасть лікарям додаткові варіанти лікування. Цілковиту декриміналізацію героїну чиновниця не підтримує.
У Нью-Йорку за 450 мільйонів доларів пішла з молотка картина Леонардо да Вінчі «Рятівник світу». Полотно із зображенням Христа стало найдорожчим витвором мистецтва у світі. Да Вінчі написав його спеціально для французького королівського дому на початку 16 століття. Майже 150 років картину вважали втраченою. На початку 20 століття її знайшли в одній із приватних колекцій у понівеченому стані. 2007 року відреставрували. Напередодні українські соцмережі збурили жорстокі світлини. На них один із закарпатських лісничих позує з мертвою риссю. Чи справді чоловік убив червонокнижну тварину, розбиралися наші журналісти. Ці світлини мисливців, які позують із мертвою риссю і тетеревом, облетіли інтернет і викликали неабиякий резонанс по всій Україні. У соцмережі їх виклав Василь Шемот. Розповідає, знімки виявив випадково у фотоапараті, який знайшов у лісі. Спочатку хотів просто віднести в поліцію, але передумав. У рись полювати, то вже якби нонсенс для нашої території. Розумієте? І вести його фотографії іменно тому, що... Якби міліція на то надалі би, можливо, і не звернула увагу. Побачити журналісти, і тоді вже тяжко їх приховати. З новою силою скандал вибухнув, коли мисливців на фото упізнали. Ними виявилися вельми відомі особистості у Рахівському районі. Володимир Кабаль, депутат міськради від Радикальної партії, головний лісничий району, і його син Михайло. Сам Кабаль на зв'язок з журналістами не виходить. Що написав у пояснювальній записці з приводу фото з убитою риссю, розповідає начальник лісничого. Він повертався з полювання. І тоді він по дорозі зустрів, на центральній дорозі автомобільній, зустрів автомобіль, під колесами якого була ця рись. Тобто автомобіль зробив наїзд на цю рись. Значить, вони витягнули разом з власником, попросили його, чи можна сфотографуватися. Вони сфотографувалися, власник сказав, що він забирає цю рись. Але місцеві жителі, які добре знають сім'ю Володимира Кабеля, запевняють, червонокнижна рись, яких у Рахівському районі залишилося не більше десятка, і тетерук – не єдині здобутки єгерів. Депутат із сином – завзяті мисливці. Також їм нібито належить готель «Снігові вершини» на Драгобраті. І в ньому зберігається чимало мисливських трофеїв – опудал убитих тварин. Ось фотокомплексу доступні в інтернеті, на стіні шкура ведмедя, над сходами голова оленя. У Держлісагентстві вже почали службове розслідування. Про результати обіцяли повідомити. Відреагували і в обласній прокуратурі. Самі тварини занесені у Червону книгу, і на них полювання заборонено. Правоохоронці Рахова розпочали за даним фактом перевірку, розпочавши кримінальне провадження. Попередня кваліфікація – частина перша статті 248 Кримінального кодексу України, тобто незаконне полювання. Якщо провину депутата та його сина доведуть, їм загрожує ув'язнення до 3 років. Даніл Снісар, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал «Інтер». І наприкінці випуску про сьогоднішнє свято – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Наші журналісти завітали до дитячої студії містечка Макарів на Київщині. Там навчають, як зробити перші кроки до опанування телевізійних професій. Катерина Сривкова поговорила із майбутніми колегами. Дитяча телестудія виникла 1,5 року тому. Зараз там навчається 62 дитини. Тетяна переконана, гурток допомагає дітям зрозуміти, чи хочуть вони насправді бути журналістами. Наймолодший у нас 2 клас, це дітки 8 років. І найстарші – це наші випускники, яким по 18. 3 дівчинки-випускниці якраз саме на той час, вони вже обрали професію журналіста. Виходить, що це зацікавило їх. Обирають теми, пишуть сценарії, знімають, монтують, усе роблять самі. Інна – випусковий редактор, вона керує процесом. Мої обов'язки входить відредагувати, можливо, тексти, які потрібні для підводки і для інтерв'ю. Також допомогти в настанові, можливо, направити на правильний шлях. Коли усі тексти написані і затверджені, починають знімати. А у цій студії працюють юні ведучі. Записують анонси для сюжетів, начитують новини, вчаться працювати у кадрі. Перша чверть ще й запам'яталася учням району «Виберемо президента». Мета цих виборів була обрати групу в кожній школі. Як це проходило в нашій гімназії, пропоную переглянути. Молоді телевізійники навіть встигають робити репортаж про наш візит, просто під час відвідин. Увага, почали.
Зараз ми покажемо нашим колегам, як відбувається запис наших дитячих телепрограм. Іванна наразі готується до всеукраїнського конкурсу, працює над авторським проєктом, пише вірші на актуальні теми. Можливо, я навіть прочитаю свій вірш, який стосується такої трішки болючої для кожної теми. Я не хочу війни, й соловейко стихає. Я не хочу війни, і вже пісні немає. Не чутно ласкавого поклику тата, який одягнув форму солдата. Зараз дитяча телестудія – просто гурток. Та у планах – спеціальні навчальні програми перед професійної підготовки. Будемо оформлювати саме як підготовка. Діти будуть здавати екзамени і потім вже отримувати документи про позашкільну освіту. Такі документи для випускників шкіл – неабиякий бонус при вступі до вишів на телевізійні професії. Катерина Сирюкова, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер». І такі події першої половини дня. Про четвер у цілому поговоримо о 17:40, тобто у наступному випуску новини «Інтер». На все добре!